Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов і загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не впустила. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Україні милі, що облани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно було чути, як реве ревуче, не вставайте, поховайте, кайдани порвіть, і вражою злою кров волю укропіть. Умруть ще не зачатиї царята, і на оновленій землі царя не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміле вилітає, ніхто на світі не втече. Огонь запеклих не пече. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні. А не однаково мені, коли в країну злії люди присплять лукаві і в вісні, її обкраденою збудять, ой, не однаково мені.